Спочатку разом із родиною виїжджав дорогою життя з окупації. Потім вирішив рятувати звідти інших цивільних, розповідає водій пожежної машини Олександр Бігур. За час роботи у новому підрозділі нею допоміг виїхати понад 400 автівкам. Виїхав з окупованої території до нас в Лавк. Предложили мені або в місті залишитися, десь в часті, або сюди. Я сюди б захотів поїхати. Чому? Ну, якось, знаєте, на фронт не беруть, да. То я, може, хоч тут якусь пользу буду приносити. За кермом пожежної машини вже 12 років. Втім, під час порятунку людини на дорозі життя довелося зіштовхнутися зі складнощами, розповідає Олександр Бігур. Наша задача, во-первых, спасти, перетягнути і оставити буксірний транспорт, якби, цілим. Не розірвати, не поламати, тобто, щоб людину витягти і далі вона своїм ходом поїхала. Вибираєш маршрут, дивишся машину, тобто, дозволяє той же кліренс ходових качеств. Саме складно – це автобуси з людьми. Там дуже великий ризик перекидання, застрявання. Обратно ж тягти не можна, медленно і швидко не можна, тому що ці обстріли. Працювали зранку до пізнього вечора. Вночі намагались не виїжджати, бо окупанти могли переплутати техніку рятувальників із військовою, розповідає начальник пожежного підрозділу селища Степногірськ Андрій Баранов. За день витягали до 350 автівок, зокрема і евакуаційні автобуси, розповідає рятувальник. Супроводжували евакуаційні колони, великі автобуси, які направлялися з міста Маріуполь, Енергодар, Мелітополь. Да, це у нас були перші виїзди туди, а потім вже були більш легка техніка, мікроавтобуси, машини. Дорога життя – це сіра зона, тож людей неодноразово вивозили під обстрілами, каже Андрій Баранов. 30% виїздів, воно так і було. Ну, на свої телефони ми знімали то, що було там, да, метрів, ну, і 150 метрів, і 100 метрів були прильоти, якраз супровід іменно великих автобусів було, це, да, і були прильоти. Вони знали про те, що йде, ну, колона з цивільними, вони ж їх випускали. Наприкінці грудня окупанти припинили випускати людей з Васильівки. Втім, роботи в рятувальників не поменшало, каже Андрій Баранов. Часто обстріли бувають по населеному пункту, по цивільним об'єктам, да, розбиті дома, виїжджаємо, тушимо. Більш пожеж, якийсь там обвал якоїсь стіни або елементів будівлі, то вони, ну, не критичні. Андрій Баранов каже, в Степногірську працюють в 2 кілометрах від лінії фронту. Та попри небезпеку, готові і надалі виконувати свої обов'язки. Кирина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.